Думка опозиціонерів щодо майбутнього прем'єра, схоже, збігається із очікуваннями виборців. У всякому разі, про це свідчать дані свіжих соцопитувань. Отже, про вподобання українців і підрахунки соціологів у нашому матеріалі. Щодо підтримки можливих кандидатів на пост прем'єр-міністра України, опитування провели в Київському міжнародному інституті соціології. За даними КМІСу, в прем'єрському кріслі українці хочуть бачити засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка. За це висловилися майже 13% опитаних. Серед претендентів виборці також назвали Юлію Тимошенко – понад 11%, 8% підтримки Вигоря Смешка. Майже стільки ж опитаних підтримують на посаду прем'єра кандидатуру Володимира Гройсмана. За Анатолія Гриценка – 4% і 2,5% за те, щоб уряд очолив Петро Порошенко. Звичайно, що Бойка для них є більш прийнятним варіантом, тому що він не має досвіду роботи в «Нафтогазі», має великий управлінський досвід. Звичайно, він виглядає як людина, серйозна людина, яка може керувати Кабміном. Зрозуміло позиціонування, зрозуміло те, що вони демонструють можливість прямих перемог з Російською Федерацією. Це, звичайно, подобається виборцям, які за них голосували. І, звичайно, що він має великий потенціал для зростання і стати єдиним опозиційним лідером на умовному Південному Сході, що дозволяє їм претендувати на вагому участь у коаліції та на прем'єрське крісло. Завершення війни та повернення миру. Вирішення цієї задачі засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко вважає першочерговим у новому парламенті та уряді. Він заявив про готовність очолити Кабмін. У мене і моєї команди є чітке відення, яким образом вирішити проблеми, які дійсно хвилюють людей. І питання, і зниження тарифів, и создание новых рабочих мест, восстановление рынков в России, восстановление промышленности. Все это то, что жизненно важно для страны. Я знаю, как на них отвечать, я знаю, что делать для того, чтобы эти вопросы решить. И поэтому, когда избирательная кампания президентская была, то мы постарались все эти проблемы донести до людей и донести, самое главное, как мы это сделаем. И людям стало ясно, что мы можем с этим справиться. Для нас ключевым вопросом является завершение войны, восстановление мира и возврат территории людей в страну. И поэтому все, кто разделяет наши убеждения о проведении прямых переговоров с противоборствующей стороной ради достижения мира, кто готов к компромиссу и понимает, что политический путь решения этого вопроса единственный есть в стране, вот эти наши партнеры. І ми раді цього будемо партнерами з силами, які розділять вот ці цілі. Економічні питання, на думку Юрія Бойка, теж на часі. У планах політика – зниження тарифів для населення. Рішення питання, яке стосується економіки – це зниження стоїмості газу для населення і для промисловості. О чому ми проводили вже два раунди переговорів, і ми бачимо, що ми на правильному путі, ми доб'ємося зниження цін на газ і зниження тарифів, які буквально в смысле терзают людей. И мы знаем, как это сделать. Нагадаю, на минулому тижні лідери опозиційної платформи «За життя» взяли участь у міжнародній економічній конференції у Санкт-Петербурзі за участі глави «Газпрому». Тоді сторони підтвердили наміри про зниження ціни на газ для України.